Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Місто Рівне сьогодні має можливість проаналізувати, які автомобілі продаються і, звичайно, ціни, також все у нашому відео. Відразу хочу наголосити, хто не підписаний на канал, це обов'язково потрібно зробити. Також активовуємо дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Ну і, звичайно, піднімаємо жирний палець вгору. Буду усім вдячний. Я завжди не втомлююсь наголошувати на тому, що якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, а я часто від вас отримую дзвінки щодо підбору автомобіля або разового огляду, завжди не втомлююсь наголошувати на тому, що потрібно максимально перевіряти автомобілі як фізично, так і дивитися історію автомобіля. Історію автомобіля, друзі, можна дивитися через Car Vertical. Я прикріплю внизу посилання, за які можна перейти і отримати 100 гривень знижки. Car Vertical, до речі, дає можливість правильно подивитися історію. Історія буває, направду, різною. І ця історія, яка є автомобіля, вона може бути дуже-дуже сумною. Тому рекомендую ті речі робити ще до купівлі автомобіля. Також хочу наголосити, які ж питання ми сьогодні будемо розбирати. Дивіться, дуже часто до мене дзвонять люди і запитують: Романе, купляю автомобіль, я знаю, там щось помінялося. Як там правильно зараз можна придбати автомобіль і такого плану? Давайте ми сьогодні розберемо декілька різних варіантів, як це можна зробити, як це буде юридично правильно і як це буде фактично правильно. Як практика показує, це дві різні речі. Що я маю на увазі, зараз будемо з вами це все розбирати. Хто, друзі, ще не поставив палець вгору, ви можете зробити це прямо зараз. Понажимали? А тепер розпочинаємо. Саме цікаве в тому, що шукаючи автомобіль, рано чи пізно настає оцей момент, коли потрібно переписати на себе транспортний засіб. І як це правильно зробити? Є декілька варіантів, як це можна зробити. Юридично правильно, якщо автомобіль стоїть на реєстрації, у вас є два варіанти. Перший варіант – це власник автомобіля пише на вас договір купівлі. Другий варіант – власник пише на вас генеральне доручення. Генеральне доручення від договору купівлі відрізняється тим, що генеральне доручення вам надає право щось зробити із цим автомобілем. І як практика показує, навіть не практика, а сам факт, потрібно писати на дві особи, тому що ви, приїхавши додому, будете мати право, вам надає таке право власник, наприклад, знімати з обліку цей автомобіль, але на себе ви його поставити не можете, тільки на когось. Тут цей момент потрібно розуміти. Значить, термін дії доручення. Термін дії доручення визначається на місці при складанні генерального цього договору. Тобто це може бути як тиждень, там, місяць, так рік і два, і три. Як пишеться правильно сам договір купівлі? Тобто доручення генеральне, тільки що ми розібрали. Як пишеться договір купівлі? Договір купівлі – це ви юридично, на вас переписується відразу автомобіль, він перевіряється по базах ІСА, розуміємо, та? Тобто також реєстр бружників перевіряється, і ви після договору купівлі їдете в сервісний центр і ставите автомобіль на облік на себе. Тобто на кого був виписаний договір купівлі, на того і ставиться. Ціна приблизно 1000 гривень вартість такої послуги. Що генерального доручення, там приблизно 700 до 1000, також договір купівлі – це те саме. Тобто різниця все-таки є. В чому ж недолік цих двох варіантів? Перший недолік – це в тому, самий основний, що автомобіль не попадав до експерта-криміналіста. Тобто ви просто, вам документи ви вдали, вам все написали, ви поїхали. І далі ви автомобіль робите вже реєстрацію. І є всі ризики, що ви можете придбати автомобіль, на якому будуть просто перебиті номера. І здавалося б, якщо, щоб це уникнути, як це правильно зробити? Тут є такий момент, що якщо ви поїдете в сервісний центр робити перереєстрацію, є також шанси купити автомобіль із перебитими номерами. Та, там, вирізані номера чи перебиті. Двійник, так званий в народі. Чому ж так є? І чому так зараз може бути? Колись, направду, дійсно такого не було. Ви, якщо робили перереєстрацію транспортного засобу, він же стояв на обліку, мова йде саме про цей варіант,
то ви повинні були просто приїхати в сервісний центр. Обов'язково ви проходили експерта-криміналіста, оплачували за це в касу 200 гривень. І далі вже робилася процедура перереєстрації транспортного засобу. До речі, ціна приблизно станом на зараз, перереєстрація, грубо, там 1000 гривень, 1300, десь люди кажуть, зараз і така ціна трішечки помінялася, але факт того, що це недорого, 200 номера, і ми розуміємо, що виходимо до ближче 1500-1700 гривень вам вийде за все. Але стоїть цікаве питання. А як же зараз бути з перереєстрацією, якщо можна, ну, купити автомобіль без перевірки експертом-криміналістом? Направду, це виглядає все дуже просто, але це потрібно знати, і це потрібно розуміти, і це важливо. Ви, коли купляєте автомобіль, вам потрібно спочатку записатися до експерта-криміналіста. Заплатити за експерта-криміналіста, і потім вже наступна дія, ви берете знову ж таки талончик, ви записуєтеся на дію перереєстрація транспортного засобу. Тоді ви будете в повній безпеці. Направду, зараз я бачу, люди цього не знають, тому що дехто їде і каже, я якось так швиденько це все зробив, але каже, щось ніхто навіть не оглядав, в мене автомобіль. Бачите, колись, може пригадуєте, коли було обов'язково, власне, оцей момент, що експерт-криміналіст мав дивитися автомобіль, автомобіль неможливо було переписати без його фізичного пересування в транспортний засіб. Так? Тобто на момент перепису автомобіль мав також бути в сервісному центрі, тому що його оглядав експерт-криміналіст. Тепер, це, до речі, інформація для людей, якщо продається автомобіль, в людини, ви купляєте, перепрошую, автомобіль в людини, яка, ну, дуже надійна, наприклад, там, продає вашої сім'ї там хтось, брат, і ви знаєте, що з автомобілем, ну, 100% все добре. Ви можете просто поїхати із документами. Що потрібно мати при собі? Це український паспорт і ідентифікаційний код. Покупець бере з собою, продавець бере також український паспорт, ідентифікаційний код і реєстраційний документ на транспортний засіб, тобто транспортний засіб, який буде переписуватися. І вам машини не потрібно. Якщо ви не проходите експерта-криміналіста, ви просто двоє разом приїхали в сервісний центр, продавець підписується, що він в договір купівлі вам продає автомобіль, ви підписуєтесь, що ви його купляєте, оплачуєте в касу 1300 гривень, якщо номера не міняєте, і все, і буде вам щастя. Тобто, з однієї сторони, що є, ну, право вибору, це добре. З другої сторони, хто не знає і надіється, що по-старому було завжди, якщо вже переписав машину, то в тебе все добре, тому що це була якраз та опція, експерт-криміналіст був обов'язково, то ця опція на сьогоднішній день є додаткова, а це потрібно знати, що її потрібно проходити. Тому що якщо ви не пройдете, то вам ніхто не подивиться машину на її стан самих вузлів, мається на увазі саме цей ВІН-код автомобіля, чи він не був перебитий на цьому місці, де він знаходиться. Ось такі прості речі, які насправді можуть перелитися в проблему. Тому, чесно вам скажу, моя суб'єктивна думка – це добре, що є право вибору, та? Тобто можна приїхати і не оплачувати експерта-криміналіста. У мене був в сім'ї такий випадок, коли купляли автомобіль, брали в людини, яку я добре знав, тобто це був родич, і переписували, тобто це вже був кінець року, а родич каже, я вже один автомобіль продав, давай, ну, цей їздіть, а перепишемо вже там, в січні, в лютому, коли буде зручно. Ми поїхали, як зараз пригадую, в лютому, переписали транспортний засіб, і, звичайно, всі розуміли, що при постановці на облік попередній раз все проходили, тому ще раз платити не потрібно. Але я розумію, що люди, які мало з тим мають справу, можливо, подивляться це відео і будуть розуміти, що купляючи автомобіль в людей, яких ви не знаєте, вам обов'язково потрібно проходити перше, спочатку експерта-криміналіста, і потім вже ви вже берете ще один талончик на перереєстрацію транспортного засобу. Якщо ж автомобіль проходить, ви купляєте автомобіль на червоних номерах, у вас є варіант один єдиний. Це вам повинні з фірми, яка привезла транспортний засіб, мають написати на вас договір купівлі. І знову ж таки,
Ви можете сісти в автомобіль з цим договором купівлі, маючи на руках пакет документів, а це інвойс чи тайтл, це залежить звідки автомобіль. Далі ви повинні мати на руках сертифікат платіжки, що в митницю пройшла автомобіль, ну розуміємо, та? Тобто всі-всі ці документи, і з тими документами ви робите реєстрацію, ну першу реєстрацію, сплачуючи податок і все решта. Скажу відверто, юридично, в принципі, це також правильно. Тобто вам написали договір купівлі, в ідеалі, коли все добре, ви приїхали по місцю проживання, поставили автомобіль на облік і все добре. Але у нас колись був випадок, коли людина в Луцьку, дзвонили до мене і консультувалися, щоб придбали автомобіль, приїхали самі собі, вирішили придбати, придбали, а потім по факту вже не могли його поставити на облік, тому що по факту, коли приїхали ставити на, вже на реєстрацію, автомобіль чомусь був в Інтерполі. Ну, проблема реальна, тому що якщо автомобіль купити в технічному несправному стані, то буде шкода, та? Тобто потрібно буде вкладати кошти в ремонт і все решта, та? Тобто якісь затрати. А тут взагалі вам просто забирають транспортний засіб і кажуть, ну він знаходиться в Інтерполі, все там. Поки не вирішиться ці питання, автомобіль буде на штрафмайданці. Майданчику, перепрошую. І тому тут є такі моменти, що також, якщо ви купляєте автомобіль, і він вам виписує договір купівлі, то рекомендація від мене, з життя, з досвіду скажу, краще також передавати кошти в сервісному центрі, коли ви все-таки вже на себе поставили автомобіль на облік. Звичайно, що продавець, який буде продавати вам автомобіль, він не захоче їхати, ну і це також з його сторони нормально. Тобто договір купівлі вам виписує фірма, далі продавець якоби хоче взяти кошти і поїхати додому. Але наголошую, для покупця безпечніше, однозначно, перепрошую за свій голос, друзі, трішки хворію, але відео в нас мусить виходити регулярно. Але безпечніше для покупця буде зробити перереєстрацію, першу реєстрацію із людиною, якій ви будете передавати кошти. Бо якщо ви передасте кошти, вам випишуть договір купівлі і вас щось не вийде, то проблеми вже будуть ваші. І повірте, їх ніхто вам сильно вирішувати вже тоді не буде. Тому тут, я думаю, є очевидні і зрозумілі речі. Я думаю, друзі, ви сьогодні мені дозволите з озвучкою трішки швидше завершити, тому що реально голосу дуже важко, трішки температура 37, і озвучувати, направду, є важко. Вам хочу усім подякувати, хто підтримує канал. Звичайно, цим відео можна поділитися в соцмережах, тому що відео, направду, знімали для того, щоб і озвучували, щоб була інформація для тих людей, хто купляє автомобіль, хто хоче безпечно придбати транспортний засіб. То в нас є єдиний, давайте ми так підсумуємо, єдиний правильний вихід, незалежно, чи автомобіль стоїть на наших номерах, чи автомобіль стоїть на червоних, та, із червоними номерами, на обліку ще не стоїть, без різниці. Один правильний є метод, це перереєстрація або перша реєстрація автомобіля на себе, і тоді передаємо кошти, тоді це буде для вас безпечно. З вашого дозволу я трішки раніше вас залишу сьогодні, ви собі ще подивіться, якщо комусь щось підходить, ви собі знайдете якийсь автомобіль, який вам сподобається на ринку, то можете зробити тапскрін, зупинити кадр, виписати телефон і мені на Viber, скажімо, чи WhatsApp, чи Telegram написати, що вам потрібно, наприклад, оглянути автомобіль. Ми надаємо послугу перевірка автомобіля по всій Україні. Тому якщо когось цікавить така послуга, то звертайтеся. Звичайно, надаємо також послугу допомога в підборі на ринку. Тобто ви приїжджаєте на ринок, я надаю вам нашого фахівця, фахівець раненько вас зустрічає на ринку і допомагає вам обрати автомобіль. За деталями, друзі, також я прикріплюю телефон як на екранах, так і внизу під відео. Якщо когось щось цікавить, пишіть, чим зможемо, тим поможемо. Усім успіхів, бережемося, з вами був Роман, слава ЗСУ!